24 травня Тернопільська єпархія Української автокефальної православної церкви в День святих рівноапостольних Кирила і Мефодія та тезоіменництва предстоятеля Української автокефальної православної церкви митрополита Київської всієї України Блаженнішого Мефодія запрошує вірних на панахиду, яку відслужить на могилі Блаженнішого митрополита Мефодія. А в обласній філармонії цього дня відбудеться вечір пам'яті Блаженнішого митрополита Мефодія. 24 числа буде тезоіменництво Кирила і Мефодія. Це день іменин Блаженнішого митрополита Мефодія, предстоятеля Української автокефальної православної церкви. Отже, ранкове богослужіння, яке відбудеться о 8-10 годині Божественної літургії, де буде згадуватися ім'я Блаженнішого митрополита Мефодія, о 16:00 на могилі предстоятеля нашої церкви, який відійшов у вічність, відбудеться панахида. І о 17:00 всі відправляємося до обласної філармонії на Острозького, де буде вечір пам'яті, спомини добрих діл, які були зроблені митрополитом Київським всієї України Мефодієм. Запрошуємо все духовенство Тернополя і Тернопільщини, всіх вірних Української автокефальної православної церкви, інших конфесій, зустріти вечір пам'яті Блаженнішого митрополита Мефодія, згадати вірного сина українського народу, і який схоронений на малій батьківщині у місті Тернополі. Всіх благ і слава Ісусу Христу!